Вайт, ты сюда. Вайт. Ну, выгоды. Вайт. Вайт. Ты хочешь ще пройти на заняття, Іван? Давай в наступний вівторок. Давай. Добре, всі займаються раз. Давай. Добре? Тримаєш? Все, біжи. Класно. Наступний вівторок я прийду і скажу, коли заняття. Добре? Давай сюди. Ось ти треба. Чого ти хвилиш? Вийши вилай. Давай, мама. Тримай. Заганяйся. Вам тоже не дає, думала, може на снім. Не дає. А порт? Став, став, став. Давай, давай. Молодець. Нюха, нюха. Ти хочеш? Ну давай. Давай сюди. Лакі, лакі. Давай сюди. А це віддає. Там сюди, сюди. Давай. Чи кусаєш? Розкус, що віддає. Дивіться, давай попробуємо. Прыгай так, да?